прицілюватись у 2-3 рази швидше. Балістику загалом ніхто не відміняв. Але є один невеличкий лайфхак. Перед тим, як розпочати вивірку коліматорного прицілу, ми маємо... Вітаю, друзі! Це відео буде корисно для початківців, а бувалі гравці зможуть у коментарях розповісти про свої методи вивірки коліматорних прицілів. Почну з того, що даний тип оптичних пристроїв допомагає прицілюватись у 2-3 рази швидше, аніж механічними. Загалом розраховані на короткі дистанції. Кращим варіантом вважається той, який при встановленні не закриває механічні, бо у випадку виведення з ладу саме коліматорного ви маєте можливість прицільно вести вогонь. У цьому відео ми будемо проводити вивірку на приводі від спецнаармс лінійки Core, модель M4SA-C15, а коліматор в нас буде від GFC, модель ET556. Це репліка NIOTECH 556, але на відміну від бойового аналога не є голографічним. Має прицільну мітку у вигляді 3 крапок та кола червоного та зеленого кольору, 20 рівнів яскравості. Ну, наприклад, якщо ми в темному приміщенні або під час нічного виходу, то ми ставимо мінімальний, аби нас не осліплювало. Ну і навпаки, коли яскравий день або дуже яскраве сонце чи якісь ліхтарі. Але є один невеличкий лайфхак. Коли ми працюємо саме коліматорним прицілом, ми працюємо двома очима. Тому, закривши переднє скло, ми собі спокійно бачимо, що відбувається завдяки тому, що працює в нас периферійний зір. І спокійно можемо працювати далі. Ми бачимо мітку, ми навіть бачимо мушку, але нам головне, що ми бачимо саме марку і ми бачимо ціль. Бо якщо ми розберемось, якщо по механічним ми маємо зводити цілик, мушку і ціль, то в коліматорних прицілах це працює інакше. Ми беремо нашу міточку і зводимо її з нашою ціллю. Як саме пристрілювати і як підводити собі марку до того рівня, щоб воно якісно працювало, це ми зробимо практично за допомогою 20-ї кулі від БЛС, але момент ще такий. Ви маєте пристрілювати тією кулею, якою ви плануєте потім працювати. Я загалом працюю 25-ю, і тому я мав би собі, якщо б я собі це робив, брати 25-ту кулю. Якщо ми зробили вивірку і захотіли потім трішечки посунути його там чи далі, чи навпаки ближче до себе, то після кожного перестановлення ми маємо повторювати цю вивірку і змінювати наші параметри. Регулюється він дуже просто. Ми маємо в даному випадку з правої сторони два гвинти. Один регулює по осі X, другий по Y. І все це спокійненько за допомогою викрутки чи подібних якихось інструментів ми собі спокійненько можемо це підрегулювати. Зараз я регулювати це не буду, бо умовно я собі щось так холодну таку пристрілку зробив і на полігоні я побачу, наскільки це було правильно. Ми розуміємо, що Airsoft кулі, вони і як і самі приводи і система того, як воно працює, відрізняється від бойових. Але балістику загалом ніхто не відміняв. Тому правильно було б зробити таким чином. Пристріляти так само, як і на бойовому, але трішечки з меншими дистанціями. Бо в нас, ну, умовно, так амбітно буде сказано, 50 метрів. Ну, мабуть, навіть не 25, а 30. 30 метрів, 50 метрів і 10 метрів. Умовно, десь ось так, приблизно собі на око, буде ближній 0 і дальній 0. Бо, як і куля, летить вона нерівно. Вона летить ось так. Тому ми маємо розуміти, що
на цих точках вона буде на нулю, а тут буде трішечки підйом, а тут вже буде просідання. Тому ми маємо визначити свою реальну відстань ефективну. Умовно ми кажемо, що це 50 метрів, а по факту ми це перевіримо на полігоні. Погнали! Перед тим, як розпочати вивірку коліматорного прицілу, ми маємо налаштувати камеру хопу для того, аби положення її було максимально правильним, для того, щоб кулі летіли максимально рівно і максимально довго рівно і максимально влучно. Ми розуміємо, що для середньостатистичного приводу більш-менш дистанція рівного польоту кулі буде 15 метрів, для більш-менш нормального 20, і вже протюнені будуть летіти метрів на 30. Тому в мене відстань від мене до мішеньної 10, 20 та 30 метрів, аби я зрозумів, як воно летить, і зміг підлаштувати вже сам оптичний пристрій. І для того, аби я міг робити поправку вже по дистанціях, коли я буду відпрацьовувати. Загалом пристрілка робиться саме на ту відстань, на якій ми реально працюємо. Тобто, в моєму випадку плюс-мінус 30 метрів. Привід має бути в однаковому положенні, краще, щоб був якийсь упор, для того, аби положення від моменту першого пострілу першої цілі не змінювалось, аби більш коректно можна було підлаштувати. Давайте спробуємо зараз, що в мене вийшло попереднього разу. Зараз зроблю кілька пострілів. Так, добре, що в мене бункер. До речі, саме з бункером це робити зараз простіше. Кілька пострілів зроблено. Ставимо на запобіжник. І йдемо дивитись, що в нас вийшло. Друга серія більш-менш точна, я вже зрозумів. Бо усі кулі вклались у мішень. Переходимо на дистанцію 20 метрів. Для того, аби зрозуміти, що відбувається, мені цього достатньо. Так, я вже розумію, що треба опускати. Тому що серія пострілів продемонструвала. Кулі летять суттєво вищі цілі. Після зміни положення прицільної марки знову перевіряємо серію пострілів. І знову дивимось на результат. Підемо, подивимось, який зараз результат. Так, це вже краще. З 30 метрами в нас можуть бути невеличкі проблеми, тому що тут кущі. Я дивлюся, що 20 метрів ми витягуємо, а далі в нас є невеличка проблемка. І тут проблема не з коліматором, а саме з тим, що це базовий привід, тобто тюнинг відсутній. Тому куля починає вже просідати. Тобто 20-25 максимально ефективно по рівності. І треба розуміти, що знову ж таки, саме в базовому варіанті ми, на жаль, не можемо
вкладати. Ну і взагалі в Airsoft-приводах ми, якщо це не більш-менш добре протюнений привід, ми вкладати не будемо. Але ще контролочку з хопом докручу, може вийде. А тут вже ми маємо мати результат. Трішечки саму марку треба буде опустити вниз. Рахую, що вивірку проведено максимально ретельно. Як ви бачите, це не займає 2 хвилини, це треба витратити час та кулі. Але після цього ми будемо розуміти максимальну ефективність нашого приводу. Тому я закриваю кришки. Рекомендую підписатися на канал, аби не пропустити нові відео, вмикнути дзвіночок, поставити вподобайку або навпаки, якщо сподобалось чи ні. Ну і звісно, про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інформації. Не забуваємо перекидати кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, ready for strike.